Кількість інфікованих коронавірусом в Южному зросла. За минулий тиждень в місті лабораторно підтверджено ще два випадки захворювання. На сьогоднішній день по статистиці міста Южного 25 зареєстрованих випадків з підтвердженим COVID-19. З них 21 випадок – це випадок, який стався у МТП «Порт», це команда судна, і два випадки – це за березень, і два випадки, які в місті Южному за останній тиждень. Один випадок був ще на початку минулого тижня. Це випадок підтвердженого коронавірусу. Там жінка, яка мала контакт з підтвердженим COVID-19. І там було зареєстровано 6 людей, які мали з нею контакт. Це з міста Южного, контактних, які знаходяться на самоізоляції по теперішній день. Останній випадок стався на кінець минулого тижня. Це теж жінка, яка мала контакт з COVID-19. Позитивною людиною у місті Одеса. Там три людини, які знаходяться на самоізоляції, тобто контакт. Також медики повідомляють, що в одного з працівників ОПЗ жителя Одеси діагностували коронавірус. Наразі 4 людини з міста Южне, які контактували з ковід-позитивним на роботі, знаходяться на самоізоляції.